зняли 120 мільярдів гривень з доходної частини бюджету. Щоб просто люди орієнтувалися, 120 мільярдів гривень – це половина пенсійного фонду. Це пенсія половини пенсіонерів за весь рік. Неправда. Плановані видатки пенсійного фонду – 440 мільярдів гривень. Тож 120 мільярдів – це на пенсії половини пенсіонерів, а менша третини запланованих на пенсії коштів. Звісно ж, всі пенсії виплачуватимуть у повному обсязі. Вони нахазінували, що промислове виробництво у грудні впало. Вибачте, наскільки? На 8%. Ви це бачите? От покажіть той комп'ютер. А ВВП впав у січні теж. Маніпуляція. Падіння промисловості і ВВП пов'язано зі зниженням попиту на енергоресурси через теплу зиму, падінням цін на сталь на світових ринках та зниженням попиту на транзит газу до Європи. Уряд ніяк не міг вплинути на ці чинники. Індексація пенсій по 42 статті Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування 13 років проводилася з 1 березня. Верховною Радою попереднього скликання оця дата, 1 березня, була прибрана з закону. Неправда. Рішення про індексацію пенсій з 1 березня ухвалили лише у 2019 році. Раніше індексація пенсій мала проводитися з 1 числа місяця, коли інфляція за попередній місяць перевищувала 3%. Але і ця норма не виконувалася з 2013 по 2017 рік.